У першій частині відео про Мадейру ми вже встигли орендувати авто, заселитися в затишне помешкання, побачити неймовірні краєвиди західного узбережжя та насолодитися природними басейнами Порто-Моніш і Сейшала. А також ми пройшлись мальовничими левадами серед гір і лаврового лісу, відвідали вражаючий водоспад ангелів та скупалися на чорному пляжі з вулканічним піском. А тепер настав час вирушати далі. Сьогодні ми прокинулися дуже раненько, коли місто ще спало, і вирушили у темряву, щоб встигнути зустріти світанок на одній з вершин Мадейри – Піку ду Ар'єро. Ми приїхали на вершину Піку ду Ар'єро і зараз будемо зустрічати світанок. Паркінг вже повністю зайнятий. І тут дуже холодно. Моя вам порада, навіть якщо ви плануєте приїжджати раненько, приїжджайте ще раніше, оскільки тут велика черга до паркоматів і можете не встигнути зустріти світанок. Паркінг тут платний, коштує 20 євро за день. Піко ду Ар'єро – це єдина вершина, до якої можна під'їхати на автомобілі. Дорога тут асфальтована до самого паркінгу на вершині. Ми вирішили піднятися до сферичної будівлі. Це, до речі, радарна станція португальських військових повітряних сил. І тут світанок ще більш неймовірніший. Це наймагічніше місце для зустрічі світанку, і хмари тут стеляться наче море. Хочеться просто годинами сидіти і спостерігати, як сходить сонце. Однак тут також є трекінговий шлях з унікальним гірським ландшафтом, схожим на марсіанський, який ми зараз і підемо досліджувати. Ми зараз підемо дорогою PR1, це Піко ду Ар'єро. Раніше можна було цією дорогою перейти до іншої вершини Піко ду Роїво, але зараз прохід там заборонений і можна пройти тільки цією стежкою PR1. Вхід коштує 3 євро. Сьогодні дуже вітряно. Вдягайтесь тепліше, якщо будете йти на вершину. До речі, Піко ду Ар'єро є однією з найвищих вершин на португальському острові Мадейра. Її висота сягає 1818 метрів над рівнем моря. Це усього лиш на 44 метри нижче, ніж на найвищій точці Мадейри – Піку Роїво. Тут шлях дуже складний. Особливо підйом. Думаю, при повороті назад буде дуже складно підійматись. Вже навіть на початку маршруту відкриваються неймовірні краєвиди. Навколо лише гори та хмари під ногами. Вон там оглядовий майданчик. Перша зупинка – це оглядовий майданчик Ніньо да Манта. Між іншим, в перекладі це означає гніздо шоліки. Шоліка – це такий хижий птах із родини яструбових. Він схожий на орла або сокола, але менший і з характерним роздвоєним хвостом. Це місце має таку назву, оскільки раніше в цьому районі гніздилися шоліки або схожі хижі птахи. Тут неймовірно гарно, і це ідеальне місце, щоб зупинитись, зробити паузу і просто надихнутися простором навколо. Обриви тут дуже страшні.
наче дивишся ніби в безодню. У туманну погоду тут часто видно, як хмари перепливають через гірські хребти, ніби море туману. А далі дорога веде сходами то вгору, то вниз. Звичайно, камера не передає всієї цієї краси. Тут є такі ділянки, де на краю обриви. Добре, що є опори. Просто отут обрив вже. Ми на найвідомішій частині шляху. Це сходи в рай. Stairway to Heaven. Дуже гарне місце. Тут з двох боків обриви такі, скали усюди. І сонячна погода. Хоч і вітряно. Це, мабуть, найвідоміша фотолокація з Мадейри. Крута стежка, яка спускається і підіймається по хребту, а навколо ніби нічого, лише небо й хмари. Тут оглядовий майданчик після сходів. І далі шлях закінчується. Там вже перезагорожено, туди проходу немає. Тут все. Кінець траси. На зворотньому шляху почав з'являтися густий туман. І раптом, просто перед нами на тумані з'являється кольорове світло кільцем. Це не просто веселка, це глорія, рідкісне оптичне явище, коли сонце за спиною, а твоя тінь падає на хмару. Веселкове кільце оточує власну тінь, ніби весь світ дивиться саме на тебе. В цей момент відчуваєш, що стоїш десь між небом і землею. Це щось більше, ніж просто гарний краєвид. Однак види тут все одно захоплюючі і пташечки гарненькі. А туман посеред гір – це просто щось неймовірне. На зворотньому шляху вже все в тумані повністю, майже нічого не видно. Навіть камера відмовляється фокусуватись. Також в горах тут можна побачити червоногрудих куріпок. Вони досить звиклі до людей і не дуже полохливі. Дуже раджу приїхати на цю вершину і насолодитися цими гарними видами. Оглядовий майданчик Мірадаура Гіндашта. До речі, тут є публічний туалет, тому можна безкоштовно сходити. Важлива інформація, я вважаю. Цей оглядовий майданчик знаходиться по дорозі до міста Сантана. З майданчика відкривається захоплюючий вид на північне узбережжя Мадейри. Тут встановлено дві невеликі скляні платформи, що виступають над океаном, додаючи вражень від перебування на краю скелі. Ну і звичайно, тут дуже бурхливий океан. Ми приїхали у дуже мальовниче містечко під назвою Сантана.
Вона славиться своїми трикутними будиночками, які мають солом'яний дах. Ще вони такі різнокольорові, яскраві, мальовничі. Такі будиночки будували у 16 столітті, і в них жили люди. А зараз їх реставрують для туристів. У самому центрі містечка знаходиться велика кількість таких будиночків. Тут навіть написано, що це місце для туризму. Такі зелені стани. Будиночки в основному зроблені для туристів. Там всякі пам'ятки, магнітики, листівочки. Але зовні гарно виглядають. Такий солом'яний дах тут. І ззаду є дверцята. А тут під будиночком котик. До речі, кожен з будиночків має свою спеціалізацію. У одному продають, наприклад, квіти, у іншому вишивку, у третьому пончо продають напій традиційний, в четвертому якісь солодощі, магнітики і так далі. Ось тут, наприклад, продаються різні смаколики, а також традиційний напій пончо. У деяких будиночках, здається, навіть родинний бізнес. Тут, наприклад, виготовляють різні сумочки, рушники, мережево. А в цьому будиночку хтось живе, бо тут стоїть машина і прохід загорожений. Він трошечки відрізняється, але дах солом'яний теж. Ми прийшли у тематичний парк Мадейри у місті Сантана. Вхід коштував 3 євро з людини. Якщо брати квиток з усіма розвагами, атракціонами, то вартість складає 12 євро. Також можна платити за кожну з цих атракцій на місці. Отак виглядає карта парку. Цей парк точно вартий уваги. Це не класичний парк атракціонів, а тут усе присвячено острову, його природі, історії та людям. Усе подано дуже цікаво, а навіть інтерактивно. Тут є човники, на яких можна покататись, а також човники, якими можна покерувати. Ні, сюди. Давай. О. Ми пливемо до будиночку, острів. А, ні, не туди. Ні. Можна побачити також, як виглядає їх риба ешпада. Тут на території теж є маленькі такі традиційні будиночки. Зазирнемо всередину. І я не можу зміститись тут. Територія тут дуже гарно доглянута. Усе квітне. Є такі будиночки, де проводять виставки традиційного ремесла. Можна побачити, наприклад, побут місцевих, умови, у яких вони жили, або як виготовляли різні вироби з соломи. І не тільки з соломи, а також з дерева. І найцікавіше – це вироби з кукурудзяного листя. А також тут показано, як виготовляли різні молочні продукти. А ще можна подивитися на місто у мініатюрі. На території парку також знаходиться тематичне село. Тут можна зазирнути всередину хатинок і побачити, чим жили місцеві жителі. Ось, наприклад, як та жіночка, що сидить, займається вишивкою. Como é seu nome? Como é seu nome? Maria. So what Maria is she's saying that there's a lot of groups, school groups come here, and she's saying you'll think it was girls want to learn. Now it's boys. Boys want to learn to do the embroidery because then they become the what do they do? The dressing, all the clothes for women, the best designers. So that's how the whole thing started. Також є кімнатка з традиційним одягом Мадейри.
Кольори традиційного одягу мають символічне значення. Червоний – це колір життєвої сили. Також іноді символізує вулканічне походження острова. Синій – це океан. Жовтий – це сонце, врожай. Білий – чистота, традиції та світло. А зелений символізує родючість, природу та гори Мадейри, що покриті лісами. Цікаво дуже спостерігати, як виготовляється цей одяг. This, you know what's this here? Is where they used to come out of the bed. Ага. There used to be the where they wash the face. This Yeah. is the water and the soap. And that was it. Something so simple. Тут пахне дровами. Це кохання. Що, знайшла свій розмір банана? Такий лабіринт такий є. Окей. Куди? Право, ліво? Так. Ага. Right. Right here. Back. Okay. Right. Right again. Left. Left. Ми заблукали. Нас залишили одних тут. В лабіринті. А, де вихід? Ти знайшов вихід? Ми не знайшли вихід, але можна і так вилізти. Що, а зараз Анюта спробує з'їхати на гірки. Давай! Ну, хтось уже занадто дорослий, того. Ввечері ми заїхали ще на пляж Фая да Арея. Це невеличкий мальовничий пляж на півночі Мадейри біля містечка Сан-Вісенте. Тут також є невелика пішохідна зона біля пляжу, де можна прогулятися уздовж узбережжя. Цей пляж кам'янистий, оточений крутим берегом і скелями. Він особливий тим, що тут є серф-споти, тому це місце дуже люблять серфери. І кінець дня ми вирішили завершити гарним заходом сонця на пляжі Калієта. Ми прибули на оглядовий майданчик Або-Джирао. Тут дуже цікава підлога, вона повністю вся прозора, зроблена зі скла. На вході нас зустрічає такий харизматичний дідусь. Він нам навіть заспівав українською. Ми купили квиточки на оглядовий майданчик, коштує 3 євро, і зараз заходимо. Кабо-Джирао вважається однією з найвищих прибережних скель у Європі. Тут знаходиться скляна платформа, з якої видно прірву просто під ногами. Для тих, хто боїться висоти, звичайно, емоції просто зашкалюють. Ми 580 метрів над рівнем моря. Краєвид тут відкривається просто неймовірний. Океан, гірські тераси, небо. Це справжній must-have на острові.
пляжик під назвою Праія Формоза. Пляж Формоза є найдовшим громадським пляжем на Мадейрі. Він завдовжки близько 2 кілометрів. На пляжі тут знаходиться кафе, і ми були здивовані, чому тут так небагато людей і кафе напівзакрите було. Місцеві нам сказали, що вже протягом 5 днів пляж закритий, оскільки були дуже сильні хвилі, які заходили навіть на дах цього кафе. Ми вирішили довго тут не затримуватись, випили освіжаючі напої і пішли далі досліджувати острів. А от там водоспад і природні плавальні басейни. Тут такий цікавий тунель біля цих плавальних басейнів. Цей тунель прокладений вузькою тропою крізь базальтову скелю, що виглядає дуже атмосферно і трохи драматично. Усередині прохолодно і чутно, як розбиваються хвилі. Після виходу з тунеля от відкриваються види на природні плавальні басейни. А отут під місточком лежить крабик. Ну а трошки вище дуже цікава рослинність, як і на усій Мадейрі. До речі, а отак виглядають місцеві автобуси. Ми на них не їздили, бо в нас машина. Але кажуть, що тут транспорт непоганий. Сьогодні у нас більш спокійний день, тому ми вирішили поїхати крізь такі красиві плантації бананові на той пляж, де ми вже були, на пляж Кальєта. І тут нас чекали такі гарні індико-качки. Нас тут атакують качки. Індико-качки. У нас тут їжа, зеленушка, і вони прийшли нас атакувати. Поки ми сиділи на пляжі і насолоджувалися видом, побачили, що інші відпочиваючі прийшли з великими ананасами і п'ють з них напій. Нам стало цікаво, і Юрка пішов замовляти пінаколаду. Задоволення, звичайно, не з дешевих, але виглядає дуже класно. Wow, it's cool. You will be the star of YouTube. Мені принесли таку вкусняшку, але на неї вже є охочі. Пінаколада. До речі, безалкогольна. А ввечері ми вирішили зустріти захід сонця на терасі в тому помешканні, де ми живемо. Цього вечора, на жаль, була дуже хмарна погода, тому заходу сонця ми не побачили, однак вид все одно дуже гарний відкривається. Хто насолоджується видом, а хто живе своє безтурботне життя. Подивіться на цього котика. Сьогодні ми вирушили в сторону аеропорту, щоб побачити посадку та зліт літаків. Посадка на Мадейрі – це як невеликий атракціон. Літак спочатку прямує просто в бік гір, ніби летить у скелі, а вже за мить – різкий поворот і зниження просто до океану. Злітно-посадкова смуга частково побудована на стовпах над океаном, і пілот має посадити літак дуже точно. Через складність такого підходу пілоти проходять спеціальне навчання, щоб мати право літати сюди. Ми знаходимося біля злітно-посадкової смуги аеропорту Мадейри. Колись ця смуга становила довжину усього лише 1600 метрів. На жаль, цього було замало, оскільки Мадейра має дуже складний клімат, складний рельєф і тут постійно сильні вітри. Тільки дуже підготовлені пілоти можуть правильно посадити тут літак. І
У 1977 році сталася жахлива трагедія, коли загинуло близько 130 осіб. Злітно-посадкова смуга була в той момент вологою, і літак занесло, і, на жаль, велика кількість людей тоді не вижила. Тому було прийнято рішення у 2000 році продовжити цю смугу, і було побудовано спеціальну конструкцію, яка зараз виглядає як навісний міст над океаном. І зараз довжина злітно-посадкової смуги становить 2781 метр. До речі, у 2016 році аеропорт було перейменовано на честь Кріштіану Роналду, коли збірна Португалії виграла чемпіонат Європи з футболу, а сам Кріштіану здобув золотий м'яч. Ми зробили невеличку зупинку, щоб насолодитися видами та подивитись на маршрут PR8. Це популярна пішохідна стежка, яка проходить по вузькому півострову Сан-Лоренсо на східному краю острова. До речі, це найсмачніший фрукт, який ми тут пробували. Угу. Щойно ми з'їжджаємо з основної траси і починаємо рух у бік мису Сан-Лоренсо, пейзаж поступово змінюється. Стає усе менше і менше зелені, а земля навколо місцями яскраво червона, наче пофарбована вогнем. Навіть з вікна машини видно, наскільки тут сувора і красива природа. Ніби потрапляєш у зовсім інший кліматичний пояс, пустельний, вітряний, майже марсіанський. Дорога займає 3 кілометри. Маршрут проходить вузьким півостровом, обмеженим океаном з обох боків. Дорогою відкриваються панорамні краєвиди, а на горизонті видно острів Порто-Санто. Стежка веде до оглядового майданчика з видом на океан та маленький мис з маяком. Тут також є кафе і місце для відпочинку. Уся прогулянка займе приблизно 3 години в обидва боки. Перша зупинка на підвищенні з видом на бухту Бая-Адабра. Звідси добре видно червоні та чорні шари лави, які накладаються один на одного, наче розрізаний торт. А також видно острів Порто-Санто. З іншого боку знаходиться дуже вражаючий оглядовий майданчик. Тут скелі мають червоні та чорні кольори, які утворилися внаслідок вулканічної активності та ерозії. Далі стежка йде вгору і вниз, іноді вузькою лінією, обмеженою обривами, але у цьому вся і краса маршруту. Щось ми піднялись лише оцими сходами, а вже помираємо. А попереду ще вгору. До речі, тут небагато рослинності, наче половина землі зелена, але росте лише трава і пару квіточок. Інша частина вкрита таким рельєфом глиняним, я б сказала. Ми починали десь он звідти. І йшли. Дійшли сюди. І он з того боку там вже видно кафе. Це майже кінцева точка шляху. Далі по дорозі нам зустрілося ще кілька безмежно гарних точок. Настільки відтінки контрастують між собою, види просто неймовірні. Ми дійшли до кафе майже 1,5 години. Ми дістались до кафе, але вони працюють лише до 5 години, хоча зараз 4:45, але вони вже закриваються, тому якщо тут будете, враховуйте це. І туалети також закриті. Вона мене не боїться. Чайки – це постійні спутниці маршруту PR8. Їх тут справді багато через близькість до океану і недоторкану природу мису. До речі, цікаво, що кафе працює від сонячних батарей. А вон там початкова точка наша. Бо ж, здається, так близько, а насправді так далеко. Нам ще трошечки залишилось пройти вгору туди.
До речі, після кафе є знак, що далі дорога слизька і може спадати каміння. Тому треба йти обережно. Тут он стежка, яка поламана повністю. Валяється он частини її. Далі вирішили не підійматись, бо тут дуже крута дорога і вона не підготовлена для таких підйомів. Тому повертаємось назад і скоро до того ж буде ще темнішати, тому треба ще встигнути повернутися. Вон люди там сповзають майже на руках. А ще тут часто можна зустріти літаки, які летять у напрямку до острова. Офіційно заявляє, що це найгарніша східна частина острова. А вон там, на найдальшій частині, видно маяк. А ми пробували піднятися на цю гору. Ми дістались нарешті виходу. У нас це зайняло десь 3 години 15 хвилин, але ми йшли, в принципі, спокійним кроком. Єдине, що не піднялось до самого кінця, бо там дорога була складна і вже темнішала. Тому закладайте трошечки більше часу. Передостанній день ми вирішили присвятити місту Фуншал. Ми приїхали на місцевий риночок Меркадо дос Лабрадорес і зараз підемо всередину подивитись. Там дуже великий вибір фруктів, усього різного цікавого місцевого. На вході нас зустрічає плиточка Азележо. Взагалі цей ринок дуже відомий. Це не просто місце для покупок, а справжній культурний і гастрономічний осередок. Цікаво, що продавці вдягнені у традиційні наряди. Найкраще приходити сюди з самого ранку, щоб побачити ту справжню торгівлю без натовпу туристів. Тут продають дуже багато екзотичних фруктів, маракуї з десятками смаків, анона, папая, гуава. Багато з них ви побачите вперше. Ананас, банан, плід монстери. Тут великі авокадо. Великі. Чорнобильський. Це нам сказали, що різні види маракуї. А оцей фрукт, він схожий на вишню. Крім фруктів, тут можна знайти багато сувенірів та спецій, наприклад, пончо або кекс з цукрової тростини. Різні види перчику і Red Hot спеції. Chili перчики. Це їх традиційний одяг. І саму цукрову тростину теж тут можна купити. Можна з собою взяти також засушені фрукти. Великий вибір. Є також рибний павільйон, де можна знайти знамениту рибу ешпада. Її часто виставляють з очима і зубами, що виглядає дуже ефектно. Тунець. Тут великі шматки тунця лежать. Також можна купити такі яскраві традиційні шапочки. Знайшли національну шапочку. Є отакі сумочки, що виготовлені з корку, а також можна освіжитися смузі з фруктів. І такі ляльки гарні, вдягнути національний одяг. А на другому поверсі можна знайти дешеві магнітики. Риночок дуже цікавий, але будьте обережні, ціни на фрукти такі трошечки кусаються. Ми взяли цукрову тростину спробувати, яка вона на смак. Вона солодка. Така водяниста, коли жуєш її. Цікаво. До речі, такий пакетик коштував 2,50 євро, відносно недорого. На риночку ми купили багато різних фруктів, зараз будемо їх куштувати. Ми взяли ще отаку тарілку фруктиків. Цікаво, який буде на смак оцей от фрукт. Воно дуже кисле.
І такий дивний присмак. Не знаю, я б не брала такий фрукт. А оцей фрукт анона називається, отак він виглядає. Він дуже солодкий всередині. Кісточки не їдяться, а м'якоть дуже солодка, смачна. У нас часто продається така пітахая, тільки білого кольору. Вона має травянистий присмак, а ця має присмак ягод. Цікава така ніжна структура. Зараз Юрка буде пробувати ананасо-банан. І як? Які відчуття? Воно, оця частинка чиститься, а середина з'їдається. І, до речі, їх продають дуже часто зеленими. Треба, щоб вони були трошечки розкриті, тоді вони достиглі. Ми взяли спробувати смажені каштани, ще ніколи їх не куштувала. Схоже на якісь бобові. Ну, трошечки дивний смак. Цікаво. Вулиця Роя де Санта Марія знаходиться у старому місті і відома на увесь світ завдяки унікальному проєкту «Мистецтво відкритих дверей». Тут по вулицям, коли йдеш, кожен ресторанчик має дверцята, які розмальовані по-різному. У 2011 році місцевий художник Жозе Марія Зарако ініціював ідею перетворити старі занедбані двері на справжні мистецькі полотна. До цієї ініціативи приєдналися десятки художників, не тільки місцевих, а й з-за кордону. У витвір мистецтва перетворилося понад 200 дверей. На них зображені портрети людей, обличчя з емоціями, різні пейзажі, графіки, сцени з морським життям та культурою Мадейри. Вулиці стали туристичним магнітом, її обов'язково відвідують усі, хто приїздить на Мадейру. Вдень тут затишно, а ввечері жваво. Працюють ресторани, звучить музика, лунають розмови багатьма мовами. Кожна з дверей як індивідуальна історія, яку можна розглядати як окремий витвір мистецтва. У Фунчалі є канатна дорога, яка з'єднує його центр з районом Монте, де знаходяться мальовничі сади. Вгору можна піднятися і машиною, однак на підйомнику відкриваються гарні види, а вниз можна спуститись, наприклад, на санях та баган. Біля нижньої станції канатної дороги знаходиться гарна набережна, а також порт. Більшість вулиць у Фунчалі вимощені біло-чорною мозаїкою з базальту та вапняку. Це не просто бруківка, а візерунки й малюнки, квіти, хвилі, вітрила і традиційні орнаменти. Кожен камінчик викладається вручну майстрами. Камені злегка хвилясті. Це краще відводить воду під час дощів. І красиво, і практично. Така бруківка – частина місцевої ідентичності, і туристи часто фотографують її як елемент мистецтва. Такий стиль з'явився ще в Лісабоні у 19 столітті, а на Мадейрі він має свій колорит. Ми зараз підемо у парк Санта-Катаріна. Парк Санта-Катаріна – це один з найзатишніших і найкрасивіших міських парків Фунчала. Він знаходиться на пагорбі, звідки відкривається панорамний вид на океан, порт Фунчала та узбережжя. Безкоштовний варіант замість ботанічного саду. І тут я вперше побачила, як ящерка їсть каштани. Офігеть, подивись. Ящерка їсть каштани.
Ти колись це бачив? Парк буквально розцвітає. Тут росте безліч тропічних і субтропічних рослин, дерев та квітів. Є ставки з качками, лебедями та черепахами. Це ідеальне місце, де можна відпочити від міської метушні, серед природи та краєвидів. Піднявшись вгору канатною дорогою або машиною, можна знайти тут найцікавішу розвагу. Традиція вже існує понад 100 років і є справжньою родзинкою Мадейри. Тут з'їжджають вниз на санях та баган. І це не снігові сани, як ви могли подумати. Це дерев'яні сани, якими везуть вас вниз по асфальтованій дорозі. Ми знаходимося на місці, де з'їжджають на санях тобаган. Маршрут займає приблизно 2 кілометри. Це спуск з гори Монте до міста Фунчал. Приблизна швидкість 30 км за годину. Цими санями управляють 2 карерас, які одягнені у традиційний одяг, а також самі санчата зроблені з дерева. Мінусом такої розваги є те, що треба назад повертатись пішки вгору, якщо ви залишили машину вгорі. Вгорі також знаходиться тропічний сад Монте-Пелес, який займає 70 тисяч квадратних метрів екзотичної флори з усього світу. Ми у парку Палаццо Монте. Тут дуже гарні сади. У нас, на жаль, дуже мало часу. Ми прийшли близько 5 години, а вони закриваються о 18-й. Нам видали таку величезну карту. Я думаю, що тут можна гуляти цілий день. Ну, але у нас основна ціль побачити фламінго і, можливо, павлінів. Якщо вдасться, буде прекрасно. Вхід сюди коштував 15 євро. Сад Монте-Пелес оформлений у змішаному стилі. Тут поєднуються елементи традиційного японського саду, китайської гармонії та європейської симетрії. Тут все зроблено в такому японському чи китайському стилі. Червоні містки, пагоди, кам'яні ліхтарі та мініатюрні водоспади. Усе це дуже гарно виглядає. Тут фламінго! До речі, фламінго рожеві не від народження. Вони народжуються сірими або білими, а рожевий відтінок отримують завдяки каротиноїдам, пігментам, що містяться в їхній їжі, водоростях, дрібних рачках, зоопланктонах. Чим більше такої їжі, тим яскравіше птах. У дикій природі фламінго може доживати до 30-35 років, а в зоопарках і навіть до 50. А ви знали, що у фламінго є молоко? Вони вигодовують пташенят особливим рожевим молоком, яке виробляється в їхньому стравоході, як у голубів. Але повернемось до садів. По усій території знаходиться оздоблення з азулежу, традиційної португальської кераміки, а також невеличкі виставки від африканських скульптур до сучасного мистецтва. Є невеличкі водойми, у яких плавають лебеді та японські коропи кої. Самі ж сади налічують близько 100 тисяч рослин з усього світу. Тут є отакі альтаночки. І вид відкривається дуже гарний на ціле місто. А тут є сані та баган і хатинка. Традиційна пончо-бар. У центрі парку знаходиться дуже гарна будівля. Історично це був розкішний особняк, зведений у 18 столітті як маєток місцевої аристократії. Пізніше будівля стала готелем Монте-Пелес, а у 1980-х роках маєток викупив меценат Жозе Бернардо,
І сам палац став частиною великого музею та тропічного саду. А згори канатною дорогою у нетуманну погоду можна зустрічати захід сонця. Завтра ми вже вилітаємо, нам господарі залишили такий маленький презент. Ану, відкривай його. Брелочок. О, з літачком. До речі, тут написана дуже важлива фраза Генрі Форда. І компас. Ух ти, це щоб орієнтуватись по левадам. Дуже корисна річ, до речі. О, це мило. У останній день була дуже гарна погода, і ми вирішили поїхати до плавальних басейнів у Порто-Моніш, щоб нарешті там покупатись. До речі, хочу ще сказати декілька слів щодо бронювання авто. Бронювали ми машину через додаток Discover Cars у фірмі Magic Islands. Це нам обійшлось в 100 євро разом зі страховкою. І не дарма ми взяли страховку, оскільки я поставила невеличку подряпину на машині, і фірма Magic Island взяла з нас оплату в розмірі 450 євро, що є дуже великою сумою. Але Discover Cars покрило повністю усе до копійки. Тому особисто можу рекомендувати цей додаток, у описі залишу реферальне посилання на їх сайт. А тим часом ми дісталися до природних басейнів у Порто-Моніш. До ідеального місця, щоб освіжитися перед дальньою дорогою. Вода тут неймовірно чиста, прозора і прохолодна, з легким солоним присмаком океану. Ну подивіться на ці види, просто неймовірно. Плавати серед вулканічних скель – це як купатися в живій листівці. Навколо хвилі вдаряються об каміння, але всередині басейнів спокій і повне відчуття гармонії. Тут хочеться просто розслабитися, плисти і повністю зануритися в атмосферу спокою та краси. До речі, тут дуже слизькі спуски, тому варто бути обережним, коли заходите в воду. А ще навколо плавають маленькі рибки. Це додає відчуття єдності з природою. Є частина басейнів, де зовсім немає вітру, і вода настільки спокійна, що здається, ніби вона застигла. Саме тут по-справжньому можна відпочити і насолодитись моментом. А далі, рухаючись в сторону Сан-Вінсенте, ми побачили велику кількість водоспадів. Одним з них є водоспад Веоданоєва, що означає вуаль нареченої. Потік води, який стрімко падає зі скелі в океан, розсіється у повітрі, утворюючи тонкий білий серпанок, схожий на легку весільну фату. Наступний водоспад знаходився прямо біля в'їзду в тунель. А далі ми побачили просто неймовірно гарний виїзд з тунелю. І на виїзді, до речі, був ще один водоспад. Біля цього водоспаду Агуад-Алту знаходиться дуже епічний виїзд з дуже гарним видом на вид океану і гори. Це виїзд між Сейшалом і Сан-Вісенте. А наша подорож добігає кінця і пропоную насолодитися гарними видами з літака на мис Сан-Лоренцо.